сьогодні в програмі. Не пропустіть відеогероїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Смішні випадки під час активного відпочинку у «Фізкульт. Привіт!». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає рейтинг «Хитра Гануся». Петрику, йди сюди, покажу щось цікаве. Опа, так і знала, що мій план спрацює. Ну і гарно ж мама вікна намиває, ніхто скла не помічає. Ну і нудна церемонія, просто не сила вже сидіти. А друзі зараз у м'яча на вулиці грають. Треба якось непомітно звідси піти. Опа, ох, і з цим не пощастило. Повеселив і герой 18-ї сходинки. Не турбуйтесь, друзі, зі мною ми точно переможемо в естафеті, адже бігаю я найкраще. Опа, от тільки я не дуже був готовий до бігу з перешкодами. Ух ти, нам встановили нову гірку, як же я люблю проїхатися з вітерцем. Ой, а от літати з вітерцем мені не зовсім подобається. Мене нарядили у смокінг, привезли сюди на лімузині. Я думав, буду на цьому святі у центрі уваги. На мене навіть ніхто не дивиться. Це мав бути мій вечір. Мамочко, а в яку гру ми усе ж таки граємо, га? У волейбол? А я тобі хіба не казала? У вибивного. Ти програла. Донечко, нам треба їсти усю кашу. А потім ти отримаєш десерт. Ох, тату, якщо десерт такий самий на смак, як каша, то я від нього відмовляюся. Не люблю, коли торт гіркою, так він виглядає дуже маленьким. А от коли його розкатати по столу, он як його багато стало, цілий день можна їсти. А от її товариш Миколка, схоже, більше полюбляє ліпити пасочки, ніж їсти торт. Не хочеш сам з'їсти, так хоч би з рідними поділився. Ну що за характер, не собі, ні людям. Як же шкода, що день народження тільки раз на рік. Ех, тепер мені ще цілий рік на новий смачненький тортик чекати. Яка прикрість. 10-те місце. Нарешті я можу загасити свічки та загадати новий велосипед. Але краще б я попросив про новий стіл. Тато сказав, якщо розіб'ю цю штуку, з неї посипляться цукерки. Так щось мені вже перехотілося солодкого. У мене свій секрет здоров'я. Аби ніколи не хворіти, кожен день треба з'їдати по одному лимону. І ніяка застуда вам не страшна. Мама не дозволяє вставати за столу, поки все не з'їм. Тому часто доводиться поєднувати їжу із сонною годиною. Хоча так краще, сни більш смачні сняться. Ложечку за маму, тепер ложечку за тата. Далі ложечку за бабусю та дідуся. Ох, мамо, нашій родині 15 чоловік. Якщо ти всіх зібралась перерахувати, то так і дня не вистачить. Ну що, дітки, вам сподобалось крутитися? Скажіть, це нічим не гірше за атракціони, так? По відчуттям можу сказати, що це навіть крутіше. Але, будь ласка, зупиніть хтось землю. Цей кумедний малий заслужив на 5-те місце у рейтингу дитячого кумедного відео. Молоді роки не заважають герою на 4-му місці влаштувати свою музичну кар'єру. Те, що я не знаю багатьох слів та взагалі погано розмовляю, ще не причина губити свій талант. Для гарних співів багато слів не треба. Треба мати харизму, тоді справжні фанати зрозуміють вас і без слів. Такому талановитому музиканту явно не завадило б узяти до свого гурту не менш талановитого барабанщика з 3-ї сходинки. Він ще не вміє ходити, але з паличками справляється відмінно. Чекаємо виходу 1-го альбому. На силу бореться зі сном володар срібла. Хто б міг подумати, що морозиво таке велике. Як учора почав їсти, так не можу й закінчити. Ой, а хто вкрав моє морозиво? Чи я його сам даю? Не пам'ятаю. Мені точно треба виспатися. Та перемогу у дитячому хіт-параді отримує юна обманщиця. Оленко, я ж тобі заборонила відкривати шухляди на кухні. А я на кухню сьогодні взагалі не заходила. І хочеш сказати, що і муку ти не розсипала? Не розумію, про що ти? Я взагалі нічого такого не робила. І до того ж, у тебе немає ніяких доказів.
Спостерігати за їх куметною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає рейтинг Вусань, який угледів свого лютого ворога. Знову ти? Не розумію, як ти кожного разу до моєї хати пробираєшся? У тебе що, ключі є? От я тобі зараз задам. О, добре, цього разу ти переміг. Вступив у нерівну боротьбу і його товариш на 19-й сходинці. Це вперше, коли я жалкую, що господарі не завели собаку. От вона б точно цього злодюжку вигнала. А так доводиться мені одному з ним боротися. А це вже не так легко. Мурчику, ану вилазь з моєї будки. Песику, ну ти явно щось переплутав. Я в цій хаті для краси, тож хатинка моя. А ти в нас для охорони, тож твоє місце в коридорі на килимку. Ясно? Проявив свої бойові здібності і котик на 17-му місці. Побереджаю, Рексе, я дивлюся всі відеоуроки з боксу, тож можу за себе постояти. Ой, ну ти що, маленький, припини битися. Мені дуже лоскотно. Ти часом не дивишся відеоуроки, як залоскотати противника до сліз? Учора на розпродажі купив собі цю шляху. Усі кажуть, що в ній я на ковбоя схожий. Тому я тепер її ніколи не знімаю. Нехай всі бачать, який я крутий. Знайомиться з новими технологіями котик на 15-й сходинці. Це ж треба, яка прикрість. Микола тільки вчора купив нову іграшку, а в ній вже миші завелися. Вони ж йому там все перегризуть. Треба допомогти господарю та впіймати цю шкідницю. Господарю, до тебе пошта прийшла. Господарю, раптом щось важливе. Нічого, нічого. Я що йому, секретар, аби за нього листи приймати? Нехай сам розбирається. Замислив дещо підступне Вусань на 13-му місці. Як же цей малий мене дістав зі своїми стрибками? Аж перед очима мерехтить. Наскільки ж було простіше, коли він тільки повзав по кімнаті. Треба якось непомітно цю штуку йому зламати. В дивну ситуацію потрапив Барсик. Мамочко, який я радий, що тебе знайшов. От причепився, малече, яка я тобі мама, як кіт, а не качка. А як же ти висиджував наші яйця? Ще раз повторюю, я на них просто спав, бо там було тепло. І зараз дуже про це жалкую. Ох, друже, дарма ми стільки риби солоної з'їли. Тепер від крану годину відійти не можемо. Мабуть, і спати тут будемо. Десятку кращих очолюють котики-чистюлі. Проснулись, і перша справа – умиватися. Після водних процедур можна й піти поїсти. І про вушка головне не забути. Ти подивись, які ми красунчики. На 9-й сходинці представлена нова іграшка – коробка з сюрпризом. На цей раз з коробки вистрибує не іграшковий чортик, а живий морзик. Хе, очікуйте скоро у всіх магазинах міста. Таку рибу не можна у всіх на виду їсти, треба десь сховатися. От тільки щось вона не хоче пролазити. І як же її просунути? Просто загадка якась. Здивувався надмірній увазі до себе Вусань на 7-му місці. Хазяйко, ти що, мене знімаєш? Та я ж тільки проснувся, що навіть не вмився. І я якось нервую. Ой, а можна буде потім це якось стерти? Я завжди веду здоровий спосіб життя. А тому кожного ранку у мене за розкладом зарядка, яка починається з потягування лапок. І раз, і два, і раз, і два. Вправу закінчено. Котику, що ти робиш? Та не скупися, рибо. Не бачиш, що в домі тиждень води немає, а в тебе її цілий акваріум. Прийшов час білитися. На 4-й сходинці незадоволений Вусань. Ну чого я купився на те, що господарі ведуть мене у ковбасну лавку? Треба було одразу запідозрити, що ми до ветеринара підемо. Кажуть, це лікувальний ошийник. Знаю, навіщо вони його на мене начепили, аби я не їв стільки. А я ж так з голоду помру. Ох, тяжка моя доля. Трійку лідерів відкривають запеклі суперники. Друзі, може вже припинимо це перетягування м'яса? Та чесно між собою все розділимо, а то вже годину стоїмо. Ей, та ну, так не цікаво. Має перемогти сильніший. А поки ви стоїте, я трішечки перекушу. А ви тягніть, тягніть. О, ну що це крісло таке високе? Цілий день не можу залізти. А ну, я втомився. На підлозі теж не так погано.
та перемога у котячому хіт-параді дістається бідолашному Мурзику. Марічко, і не намагайся відібрати в мене воду. Це я, а не ти сьогодні солоної риби наївся, тому й пити буду теж я. А те, що це остання вода в хаті, це не моя проблема. А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомотовелоляпи». Першими, хто потрапляє у хіт-парад, є команда друзяк, які завжди готові прийти на допомогу. Ой, хлопці, перед тим, як штовхати машину, треба було одягти окуляри. Якщо сталася біда, на допомогу завжди прийдуть вірні друзі. І вони не заспокоюються, поки не витягнуть вас з халепи. А потім готові заплатити вам за вирваний бампер. На 13-ту сходинку заїхав самостійний автомобіль. Я придбав собі машину з автокермування. Дуже хороша і корисна річ. Але чому автопілот включається зараз, нічого не розумію. Ей, повернись, ти куди? Мамочко, я знав, що ти не дуже вправний водій, але сьогодні ти перевершила сама себе. Я просто думала, що зі шлангом у машині ніколи не закінчиться пальне. На 11-те місце приземлився горе-мотоцикліст. Це єдиний мотоцикл, який не має обмежень у вазі. Ой, але я на ньому їздити не вмію. Думаєте, лихач на 10-й сходинці намагається переїхати пагорб? Ви помиляєтесь. Він відштовхується для того, щоб виконати сальто. Перевершив попереднього Микола. Зараз потрійне сальто. Ой, ну добре, що мій мотоцикл не на землю впав, а на мене. Цілішим буде. Я повинен здолати цей трамплін, адже я супергонщик. Ой, як добре, що я шолом на голову вдягнув. Я обов'язково першим повинен доїхати до фінішу. Опа! Ну, не страшно, зате мене і так на цих змаганнях усі запам'ятали. Велосипеда такого кольору немає ні в кого. Втомився велосипедист на 6-й сходинці. Все, сил у мене більше немає. Цілими днями готуюсь до змагань, а спортсменам інколи відпочинок потрібен. Ось тут і полежу. Невдача спіткала і наступного героя. Мій трактор все зможе. На ньому ще мій прадід їздив. Я так розумію, що своїм дітям я цей трактор у спадок уже не залишу. Здається, переплутав змагання Микола. Йому з такими талантами треба було стати учасником змагань стрибків у висоту через перекладину. Бронза переходить до рук героїні наступного відео. Хто сказав, що старшим людям небезпечно їздити на велосипедах? Ой, може дійсно прислухатись до поради і пересісти на диван? Комусь керувати автівкою справжня радість і задоволення, а для нашого срібного призера це ніщо інше, як здоровий і міцний сон. Тільки сяде за кермо, одразу сплячка на нього находить. Безсумнівну перемогу у хіт-параді отримує жінка-водій. Лише на старість змогла назбирати собі на машину. Але от на права все ніяк здати не можу. Вже тричі провалюю іспит. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Собака, друг людини, все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гау?». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт-привіт». І перший у рейтингу – хвалькуватий Степан. Отже, Васько, ти будеш першим, хто побачить мій новий трюк – сальто у стрибку. Ой, і я сподіваюся, що ти нікому не розкажеш, що саме ти бачив. Мій виступ точно потягне на золото. Як твій тренер, скажу тобі, що єдине, куди ти тягнеш – це нас на дно. Герой 18-ї сходинки вирішив стати канатоходцем. Але для першого свого заняття він явно обрав не ту висоту. Тримайся, друже! Ну що, Дмитро, ти хотів сильну подачу, ти її отримаєш. Та схоже, ти не дуже радий з цього. Оце купив собі нунчак, і тепер я буду найкрутіший за Чака Норріса та Джекі Чана. Ох, але перед тим декілька тренувань мені явно не завадить. Захопились бойовими мистецтвами і юнаки на 15-му місці. Але, схоже, це захоплення триватиме недовго. Отже, ми розпочинаємо наш перший відеоурок, де я навчу вас правильно приймати подачу. Станьте в зручну позу та зосередьтесь на м'ячі. Ух ти! На цьому наше заняття закінчилось. Поки інші дурники платять гроші у тренажерних залах, я безкоштовно займаюся вдома на своєму турніку. Ого! Який, до речі, забув добре прикрутити. Влаштував собі справжній день екстриму герой на 12-й сходинці. Оце так день сьогодні. І скелелазанням познайомився, і на тросі покатався. Ох, і людей повеселив своєю зупинкою. Незабутній відпочинок. Яку все ж таки круту штуку я купив.
І з нею я швидко собі великі м'язи накачаю. От тільки про одне жалкую, що інструкцію з використання спочатку не прочитав. Десятку кращих відкриває прикрий випадок на каруселі. Друже, а коли вже буде моя черга кататися? А то я тільки те й роблю, що розкручую тебе. Ой, так і знав, що ти щось погане замислив. Не можна з тобою зв'язуватися. Усе ж таки я гарно придумав встановити канат у лісі. Все розрахував. От тільки про одне забув подумати, як правильно гальмувати. Не уминув десятки кращих і ще один фантазер. Батьки заборонили ганяти на скейті по вулицях. Кажуть, що це дуже небезпечно. Доводиться тепер на біговій доріжці кататися. Ой, хоча й на ній мені екстриму вистачає. Який чудовий спуск для катання. Ой, а коли на цьому місці встигли будівництво розпочати? Ще минулого тижня його тут не було. Вони що, спеціально, аби мені насолити? Ну чому не така вдача? Якою б великою не була дорога, я все одно знайду на ній перешкоду. От. Знаєш що, друже, кажуть, аби швидше бігати, треба уявити, ніби за тобою хтось женеться. Зараз спробуй. О, за мною женеться стіна. А що, справді діє? Дякую за гарну пораду. Дивну техніку відточує герой на четвертому місці. Першу частину трампліну він їде на скейті, а другу котиться без нього. Петре, та як ти ключку тримаєш? Ха, а як ти цілися? Забув тебе попередити, що не люблю, коли мені під руку говорять. Завжди якась прикрість трапляється. Срібло рейтингу дістається невезучому каратисту. Запам'ятай, Володя, карате – це постійні тренування та зосередження. А ще чіткість та краса рухів. Опа! Ага, але бачу, тобі усіх цих якостей явно не вистачає. Та все ж таки переплюнув його у своїх бойових навчаннях переможець нашого хіт-параду. Обіцяю, тренере, я вас не підведу та буду битися, як ви вчили. Опа! Ну що ж, удари в тебе, правда, сильні, але з влучністю явні проблеми. Моя голова. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Першими потрапила до собачого хіт-параду весела компанія. Ой, друзі, Мишко до нас у гості прийшов. Зараз знову будемо з ним гратися. Мишко, не йди від нас, ти куди? Залишся, нам з тобою так весело. Дуже здивував наступний герой. Він упевнений, що зустрівся віч-навіч з власним ворогом. А з ним він готовий боротись до останнього. Слухайте, а може хтось пояснить псові, що лапа – це не ворог, і її треба берегти? Застряв на 18-й сходинці Рекс. Ой, як же тут високо. Зовсім постарів. Уже навіть перелізти через перекладину не можу. Ну ти поди. Ну, ні туди, ні сюди. Допоможіть хто-небудь. Малий, ти чому в воді без дорослих? А ну давай на берег виходь. І щоб я більше тебе у воді не бачив. Теж мені плавець знайшовся. Хтось з води рятує, а чотирилапий на 16-му місці навпаки учить плавати. Оленко, не бійся води. Ти легко навчишся плавати, і я тобі в цьому допоможу. Я вже другий тиждень щодня приходжу на цей дитячий майданчик і намагаюсь вибратися на цю гірку. І в мене все ніяк не виходить. Фу, нічого не розумію, чому дітям вона приносить стільки радості? Для мене вона справжній стрес. Мені навіть не треба на кухню ходити, щоб пообідати. Дзвоню в дзвіночок і одразу їжа тут як тут. Ви не переживайте, я вас довезу швидко і безпечно. Я кращий таксист у місті, але мої послуги не з дешевих, тому готуйте грошики. Заслужено потрапив на 12-те місце чотирилапий скейтбордист. Завтра змагання серед скейтбордистів. Уже четвертий рік намагаюся стати його учасником, а мене не пускають, бо я собака. І нічого, цього разу я точно прорвуся і переможу. Не хочу я нікуди йти. Чого ти мене постійно і всюди тягаєш за собою? Дай мені у спокої наодинці побути. Стомився і герой 10-ї сходинки. Все, далі я не йду. Мені потрібен перепочинок на годинку. Не міг не потрапити до десятки кращих ось цей активний песик. 200 стрибків через скакалку – це ще для мене не межа. А от коли 300 буде, тоді поставлю справжній рекорд. Будь ласка, ну, зніми мене в кіно. Хоча б маленьку роль мені дай. Вон, подивись, який я красивий, які в мене зуби, а посмішка. Голівуд відпочиває. Знімеш, а? Добре вмостився на 7-е місце Сірко. Ну чого ти витрившився на мене, а? Дай мені декілька хвилин посидіти. Цілий день на лапах провів. Ох, хто ж закинув мою іграшку так далеко?
дістати її для мене справжнє випробовування. Отродяться ж і собаки з довгими лапками. Їм простіше, ніж мені. А я, коротконіжка, нічого дістати не можу. Далі ще веселіше. Адже попереду топ-5 кумедного відео про тварин. А чого ви смієтесь? Я, як і ви, дбаю про чистоту власного тіла. Ванни не маю, душу також. От і виходжу в ситуацію, як можу. Зате чистий. Вміє постояти за своє Провко. Руки геть від моєї тарілки. Дивись, який спритний знайшовся. Ти зли, мене зли. Дуже я тебе прошу. Я в гніві страшний. Бронзу отримує спантеличений собака. Цілий день за ними ганяюся. Наче вже близько і впіймати ніяк не можу. Швидкості, мабуть, добавить треба. Другу сходинку посідає весела сімейка. Братики, гей, дивіться, це ж наша сестричка, яку ми загубили. Гей, а схожа ж як на нас. Просто одна морда. Ви що, яка я вам сестричка, я кішка. Безсумнівну перемогу у хіт-параді здобуває Рекс. Ну що, трішки гармидер розвів, але я все поприбираю, обіцяю. Я кісточку свою шукав і ніяк не можу згадати, де її заховав. Пам'яті зовсім немає. Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їхні герої тільки дошки пошани. Відкриває хіт-парад справжній віртуоз-піаніст. Коли він сідає за клавіші, забуває про все. Повністю поринає в музику, навіть зуби йому від щастя вилітають. У тебе така робота хороша. Сидиш і слухаєш віршики, а потім подарунки роздаєш. Інколи бувають і халепи. Уй, ось така, як, наприклад, зараз. Донечко, все готове до твого дня народження. Дивись, який красивий торт я тобі спекла. Дуже красивий, особливо, коли розмазаний по підлозі. Більше пощастило імениннику у наступному відео, адже його торт вцілів до святкування. Але задути свічки так і не вдалося. Ей, викликайте пожежних! Поки Мишко не бачить, скоренько з'їм морозиво. Хи, з ним завжди доводиться ділитися. Ей ти, раз ти зі мною не ділися, то й сам нічого не з'їси, жаднюга. Креативно підійшли до виконання танцю пані на 15-му місці. Але ідея танцювати на столі явно була занадто креативною. Зараз я вам покажу мій новий елемент танцю. Думаю, він вам сподобається. Опа! А от моєму стільцю він чомусь не до вподоби. Таточку, перестань від мене втікати. Я все рівно тебе впіймаю. А якщо не я, то стіл, на який ти виліз, він стане для тебе справжньою паскою. Здійснилася мрія Івана на 12-й сходинці. Він давно хотів поміняти стару люстру на нову. Старої немає, але і нову ще не встиг купити. Моя робота покликана веселити людей. За будь-яку ціну посмішки повинні з'являтись на їхньому обличчі. Але чому цією ціною повинно стати моє чоло? Поки мами немає дома, потренуюсь у брейку. Вона каже, що це не моє. Ой, а мама, виявляється, була права. Вибрався на 9-ту сходинку сміливий садівник. Все він добре робить, і дерева пиляє, і страх висоти в нього відсутній. От тільки, здається, урок фізики про силу тяжіння він прогуляв. Оленко, з тобою жити дуже весело, але щоранку і щовечора ділити з тобою ванну просто жахіття якесь. Інколи правда буває дуже болючою. Кипить ремонт на 7-му місці. Ой, синочку, дивись, як я гарно зі всім впоралась. Правда, спрага вже дуже замучила. Треба ковток води зробити і можна брати за прибирання. Ага, і заодно себе після фарби добре вимий. Сьогодні один із найщасливіших днів у моєму житті. Шкільний випускний. Він запам'ятається мені на все життя. Ой, гарно день розпочався, нічого не скажеш. Далі ще смішніше, адже попереду топ-5 кумедного відео. Ти згадай, як ми гарно в молодості танцювали. На нас усі люди задивлялися. Люди задивлялись не на твої танці, а на те, як ти зі сцени падаєш. Мамочко, може не варто тобі брати участь у цьому конкурсі? Ти ж ніколи не могла на місток стати. Ой, доню, треба було мені усе-таки тебе послухати. Бронзу хіт-параду отримує майстер Микола. Я знаю, як економити гроші. Навіщо мені спеціалісти, якщо я все можу зробити сам? Але на будівельників, щоб збудували мені новий ганок, гроші економити не буду. Майстром на всі руки вважає себе срібний призер. Ой, електрика для мене елементарна. Нічого простішого не бачу. Але інколи і електрика вибрики вміє показувати. Все, більше до неї близько не підійду. Але безсумнівну перемогу у хіт-параді здобуває герой наступного відео. Він добре знає правило, треба вміти не лише гарно будувати, але й гарно ламати. Легкий удар і стінки як не було. Він, мабуть, багато каші в дитинстві їв.